Суха спекотна погода продовжує сприяти виникненню пожеж. На Тернопільщині щодня рятувальники виїздять гасити суху траву. Статистика під час жнив свідчить, найчастіше пожежі виникають від необережного поводження з вогнем у полі, несправності збиральної та іншої сільськогосподарської техніки, відсутності або несправності іскрогасників на транспорті, пустощів дітей біля хлібних масивів, спалювання стерні. Комбайни, трактори, автомобілі, які виходять у поле, мають бути забезпечені вогнегасниками, відрами та штиковими лопатами в необхідній кількості. Інспекція Держтехнагенбезпеки перевіряє всі ці критерії під час рейдів. Вчора, позавчора такі виїзди здійснив Кременецький район, Збаразький район, де виявлені факти порушення правил пожежної безпеки. Фактів спалювання не виявлено, однак під час збирання врожаю виявлені такі порушення, як автомобілі не укомплектовані первинними засобами пожежного гасіння, відсутні іскрогасники, відсутні таблички на полях, які забороняють спалювання стерні або розведення відкритого вогню, коріння. В обласному управлінні Держтехнагенбезпеки нагадують, за невиконання правил пожежної безпеки спалювання стерні передбачена адміністративна відповідальність. Розмір штрафу максимальний на керівників до 170 гривень, на громадян до 34 гривень за порушення правил пожежної безпеки, якщо це мало місце порушення кодексу про адміністративні правопорушення. Однак, відповідно ще до статті 77 Кодексу України про правопорушення, органи у нагляду екології має також накладати адміністративні стягнення за спалювання ось цих пожежних залишків, також сухої трави. Штрафи у них значно вищі. Вогнеборці вкотре застерігають усіх, хто працює на полях, бути особливо уважними з вогнем. А сільгоспвиробників просять ретельно стежити за станом техніки, яка працює на жнивах.